Днями в Миронівській лікарні відновного лікування був відкритий простір для реабілітації військових та пацієнтів закладу. На даний час це надзвичайно актуальний проєкт, як зазначив на урочистому відкритті керівник лікарні Олександр Горкуша. Хочу подякувати всім присутнім, що розділяєте з нами цю приємну місію відкриття цього реабілітаційного закладу. Саме найстайніше – почати діяти. Все остальне залежить тільки від наполегливості. В кінці вересня місяця між благодійною організацією, благодійним фондом, КП «Громад» та комунальним некомерційним підприємством Мироновської міської ради лікарні відновленого лікування за погодженням з Віталієм Миколаївичем, мером міста, був підписаний меморандум, а саме ремонт кімнати відпочинку, бального фізіотерапевтичного відділення під реабілітаційний зал. Були проведена експертиза, тендер, і в жовтні місяці ми почали будівельні роботи. Лікувальний процес не зупинявся. Я хочу подякувати пацієнтам, які лікувалися в той час. Були певні незручності, але люди з розумінням відносились до цієї події. Хочу подякувати будівельній організації СВ Груп міста Києва, яка своєчасно, саме головне, ви бачите, якісно виконала свої роботи. З благодійним фондом МГП «Громаді» ми працюємо вже давно. В минулому році благодійний фонд МГП «Громаді» закупив нам переносний електрокардіограф, дизельний генератор. Оце все обладнання, яке стоїть тут, це теж закупив благодійний фонд МГП «Громаді». Я, користуючись нагодою, від себе особисто, від медпрацівників, хочу подякувати благодійним фондом МГП «Громаді», її директору Волочай Тетяні Валентинівні, за розуміння, підтримку. Сподіваюсь на плідну подальшу співпрацю. Разом ми можемо багато вирішити питань, які стоять перед нами. І разом нам легше побідити ворога. Саме головне, хочеться весни. Весни без війни. Разом до перемоги. Дякую. Як було зазначено, проєкт реалізували завдяки фінансовій підтримці Миронівської міської ради та благодійного фонду МХП «Громаді». Загальна вартість капітальних робіт разом із закупівлею обладнання становить 1 мільйон 200 тисяч гривень. Міський голова Віталій Савенко наголосив, що підтримка, реабілітація військових – це сьогодні дуже важливо. Це місце, де наші мужні захисники зможуть відновлюватися та набиратися сил після участі в бойових діях. Це місце обрано недавно, адже крім сучасних тренажерів, захисники можуть використовуватись всі інші потужності та послуги водолікарні, ванни, масажі та інші процедури, що в совокупності покращать здоров'я та самопочуття героїв. Реабілітація військових, їхня підтримка – це те, що на даний час потребують наші захисники. І, звичайно, саме вони можуть найкраще оцінити оновлену залу і послуги, які отримують в закладі. Що дуже важливо, тому що, по-перше, тут будуть хлопці трохи підліковуватися з такими болячками, як ви знаєте, що їх дуже багато, бо все виносиш на собі. А по-друге, це душевний спокій. Тиша, без взривів, без криків, воно успокоює і душевно віддихаєш, і плюс підлічуєшся, це дуже хорошо. Побільше так, щоб відкривали таких закладів, і було б добре. Та ми сьогодні тільки проїхали перший день, але подобається. Так, вже оцінили, так? Так, всі відносяться так, все з повагою до нас, і йдіть туди, йдіть сюди, тому ще до такого не звикли, до мирного життя. Саме в цьому і полягає завдання як і реабілітаційної зали, так і в загальному лікувальному закладу. І всіх нас – повертати захисникам здоров'я, спокій і дарувати свою вдячність. Тому відкриття таких просторів по всій території України – це один з пріоритетів Міністерства охорони здоров'я, що і відмітив у своєму виступі радник міністра охорони здоров'я України Віталій Власюк. Я дійсно дуже радий. Знаєте, що я тут геть не перший раз, і конкретно в цій лікарні вона мені завжди дуже імпонувала. Колектив, лікарня, ті умови, які тут були створені. І я дуже радий, що спільними зусиллями вдалося зараз зробити черговий крок і реалізувати такий потрібний наразі
об'єкт, а саме відділення амбулаторної реабілітації, де зможуть необхідну медичну допомогу отримувати як військовослужбовці, так і цивільні, адже перелік діагнозів, з якими можна буде сюди звертатися, достатньо широкий. Ми в робочому порядку обов'язково погодимо підписання пакету з Національною службою здоров'я, так буде правильно, щоб отримувати відповідне фінансування від держави. Від імені міністра хочу підкреслити, що це один з пріоритетів для Міністерства охорони здоров'я, саме напрям реабілітації. Так, ми прямо зараз зосереджені більше на великих таких об'єктах, де надається стаціонарна реабілітаційна допомога. А разом з тим ми максимально вітаємо і теж докладаємо зусиль, щоб і маленькі реабілітаційні відділення амбулаторної реабілітації також реалізовувалися. У нас в жовтні місяці минулого року був підписаний меморандум з фондом Київської школи економіки Тимофія Мілованова. І в Київській області якраз ми почали теж здійснювати схожі проекти. Вже 3 реалізовано і будемо далі масштабовуватись по всій країні. Тому хочу підкреслити, що ми дуже вдячні і міській владі, і головному лікарю, і колективу, і районній адміністрації, і всім тим, хто долучився до цього проєкту. І, безумовно, головний наш союзник в цій справі – МХП. Дуже вам дякую. Як уже було сказано, реалізація проєкту стала можливою завдяки співфінансуванню благодійного фонду МХП громаді і місцевого бюджету. Потрібно також додати, що благодійний фонд оплачує оздоровлення у лікарні військових після травм, поранень та інших функціональних порушень. І такі проєкти – це один із напрямків підтримки захисників компанії МХП, що і зазначив директор департаменту корпоративної соціальної відповідальності МХП Павло Мороз. Шановні присутні, можливо, якось воно так зараз відбувається, мені прямо аж незручно, по-пафосно, але насправді хотів би говорити про партнерство, тому що не було б зацікавленості керівництва даного закладу, колективу в співпраці, не було б цієї співпраці. Не була б воля і рішення про співпрацю від голови Миронівської міської громади, відповідно, не було б такого результату. Підтримка районної влади Антону Миколаївичу, Миколі Миколаївичу, вдячність величезна за те, що всі усвідомлювали проблему війни, наслідки війни, питання відновлення військових. І тому, власне, ми розпочали нашу співпрацю із реабілітацією військових завдяки фонду МХП громаді. Реабілітацію військових, більше 100 осіб за цей рік було, пройшли курс лікування, відновлення тут. І це були перші результати нашої співпраці. Другий результат – це те, про що ми говорили з керівництвом даного закладу, про те, що потрібно осучаснювати даний заклад. І, власне, почали ми з цього залу. Але, знову ж таки, наголошую, почали ми тому, що була ініціатива від керівництва закладу, від керівництва громади. І я вас запевняю, що наша компанія, яка, власне, продовжила працювати з першого дня повномасштабної війни, тут Максим Олексійович Мазур, присутній директор заводу «Легко», Олександр Васильович Жукотанський, директор Миронівського заводу МЗВКК. Власне, вони, як ніхто, усвідомлюють, що таке військові, що таке підтримка військових, що таке реабілітація і повернення наших працівників до роботи після демобілізації. Власне, тому ми і зробили програму МХП «Поруч» для всіх наших підприємств компанії, кінцевою метою якої є реінтеграція ветеранів, як наших працівників, так і жителів громад. Психологічна підтримка, юридична підтримка, відновлення порушених прав, медична реабілітація, і даний заклад є також одним із складових, важливих складових даної програми. Очолює її Діна Лисакова, тут керівник Центру по роботі з військовими та ветеранами компанії МХП. Це я говорю до того, що наша компанія і далі готова рухатися для того, аби покращувати даний заклад, подібні заклади, але я закликаю всіх до партнерства, тому що без ініціативи
міської влади, ну, нічого не буде. Тому буде спільна ініціатива, буде взаємодія, буде от такий результат, який є на сьогодні. Я дякую всім причетним до відкриття цього невеличкого приміщення і дуже сподіваюся, що він це стане там наступним черговим вдалим кроком для розвитку конкретно даного закладу, і це буде важливий елемент наближення загальної нашої цілі, це перемоги нашої держави в цій несправедливій війні. Дякую. Наталія Оболєнська, експерт із психологічної, фізіологічної і соціальної реабілітації Центру взаємодії з військовими ветеранами компанії МХП, маючи власний досвід у справі реабілітації військових, наголосила, що такі програми – це не тільки фізична реабілітація військовослужбовців, а і відновлення їхнього психоемоційного стану і реінтеграція в суспільство, створення інклюзивності у всіх сферах життя. Тому відкриття такої зали – це дуже важливо. Я вважаю, що це дуже важливий такий шлях і перший крок для того, щоб створити якісні реабілітаційні послуги на базі лікарні. І це також перший крок для підписання пакету СНСЗУ. І будуть і наступні кроки створення мультидисциплінарної команди. І на рівні громади це, звісно, дуже важливо, тому що кожен реабілітант має проходити своє відновлення на тій території, де він проживає. Це і полегшує його якби доїзд до лікарні, так само його родичі поряд. Йому тут вже все знайомо і він знаходиться вдома. Да. Вдома нам завжди якби краще, як кажуть, і стіни лікують, тому в кожній громаді, на кожній території має бути якби такий заклад. На базі Миронівської лікарні відновного лікування ще до відкриття реабілітаційної зали більше 100 військовослужбовців мали змогу пройти курс відновного лікування, отримати допомогу і підтримку. Така ж зала тепер дає можливість зробити ці послуги більш кваліфікованими і системними, як сказала нам Ірина Липка, лікар-невролог, завідувач поліклініки лікарні відновного лікування. Звичайно, перше, що ми визначаємо, стан пацієнта, да? Які процедури ми показані, які не показані. Ми працюємо з контингентом військовослужбовців, які безпосередньо зараз виконують обов'язки, і в них от є можливість 14 днів, 21 день для відновлення здоров'я. Тоді ми максимально концентруємо всі сили: фізіотерапевтичне лікування, бальнеологічне лікування. І зараз, як ви вже бачите, у нас з'явилися нові можливості, які значно прискорюють період одужання і прискорюють час уже полегшення стану. Больові моменти ми вже можемо зняти набагато швидше. От як би ви, як фахівець, оцінили наповнюваність саме обладнанням цієї зали і наскільки вона дієва? Я хочу сказати, що в межах, скажімо, тієї площі, яка у нас зараз, ви бачите, обладнання достатньо для того, щоб ми могли комфортно проводити заняття, щоб це було продуктивно і якісно. Обладнання, ви бачите, все сучасне, воно нове, воно якісне. Ми вже його спробували в роботі. Задоволені лікарі, задоволені пацієнти. Це мабуть, найголовніше. Достатньо фахівців, які б могли працювати на цьому обладнанні і допомагати нашим військовим. Зараз уже у нас є ті кадри, з якими ми працюємо, і в подальшому ми плануємо нарощувати. Тому що чим навчання воно завжди безперервне, в медицині це особливо видно. Тому ми плануємо ще більше давати більше знань, щоб отримати кращий результат. Чи для вас особисто є працювати із нашими військовими? Для мене це велике задоволення і велика честь, тому що свого часу я була в цій структурі, я знаю, що це таке, я відчула втрату, скажімо, людей, які поряд зі мною служили. І коли я можу зараз їм допомогти, ну, це дуже важливо, коли люди повертаються і кажуть, а ми про вас вже чули. Да? Ми вже знаємо, до кого звернутися, щоб до вас потрапити. Ми вже знаємо, як отримати у вас допомогу. Ну, це найкраще, що може бути для лікаря. Так, сама реабілітаційна зала не дуже велика за розміром,
але вона наповнена найнеобхіднішим сучасним обладнанням і тренажерами для індивідуальної фізичної терапії з урахуванням умов інклюзивності, що пришвидшує відновлення військових, допомагає їм покращити свій як фізичний, так і емоційний стан. Директорка благодійного фонду МХП громаді Тетяна Волочай наголошує, що відкриття таких реабілітаційних просторів – дуже важлива подія, ще один крок до наближення перемоги. Я вважаю, що такі події мають траплятися щонайменше раз на тиждень, тому що у нас дуже велика українців потреба в реабілітаційних центрах. Кількість військових, які повертаються, які мають проблеми зі здоров'ям, з суглобами, з ампутаціями, щодня росте. Тому ми маємо все можливе зробити для того, щоб такі реабілітаційні центри створювались і були дуже доступними в кожному місті. До речі, скористатися послугами реабілітаційної зали можуть не тільки військові, а й звичайні пацієнти, які проходять курс лікування, що тільки підвищує якість послуг і піднімає статус закладу. Але головним залишається допомога саме військовослужбовцям, захисникам, які сьогодні ціною свого життя, здоров'я відстоюють наше з вами майбутнє, можливість жити у вільній демократичній Україні.